-23. Цієї ночі на Дніпропетровщині вдарили сильні морози. В день трималося 12-17 градусів. Така погода буде до водохреща, далі потеплішає, повідомляють синоптики. Тож, чи готове місто до суворих морозів та якої погоди чекати у лютому? Дивіться далі. Люті морози у Дніпрі почалися від сьогоднішньої ночі і триватимуть до 19-го включно. У ці дні очікується температура від 14 до 23 градусів. Такі морози на Хрещення синоптики останній раз спостерігали 10 років тому. 19 січня вночі 14-19, в день 10-15, 20 січня ще підвищення температури повітря вночі 11-16, день 4-9 морозу. Та поки до плюсової температури ще тиждень, по місту почали працювати соціальні служби та пункт обігріву, що на вулиці Лоцманській. Він відкритий цілодобово. У нас є можливість їх чаєм напоїти, покормити. Якщо необхідна медицинська допомога, то є фельдшер, який може це зробити. Зігрітися в центрі може будь-хто, перебувати там можна не більше 2 годин. Утім, без хатчинки можуть залишатися набагато довше, бо кажуть, їм просто нікуди піти. Літом, звісно, продержався зимою. Мені сусіди сказали, що по телевізору передавали цей пункт, дали номер телефону, ну, ми зв'язалися. Тут у нас окремий вхід є для тих людей, тому що ми не знаємо, если у него какие-нибудь заболевания, поэтому для этого есть отдельный вход. Однак вже з 22 січня в області потеплішає. Очікується від 0 до плюс 5 градусів без опадів. Стосовно лютого, синоптики не виключають, що морози можуть повернутися. Христина Темченко, Владислав Смичков. Деталі підсумки.